якщо буде пропозиція реального розпуску, ми на це підемо. Я хочу вам зауважити. Чого поставили підпис під документом, який, ви вважаєте, не є реальним? З тої причини, щоб ніхто нас не звинувачував в тому, що ми не хочемо цього робити. І я поставлю підпис над будь-чим. Ви ж розумієте, свобода сьогодні знаходиться в дуже такій незручній ситуації інформаційних ударів зі сторони як наших противників, так і наших політичних партнерів. Тому ми вважаємо, що таке треба довести антитерористичну операцію до переможного логічного завершення. В той сам час парламент, звісно, не повинен йти ні на які канікули, а ефективно працювати і ухвалити закон про вибори. Тобто в цей сам час, коли буде завершуватися антитерористична операція, ми тут в парламенті ухвалюємо цей законопроект. Тоді через місяць часу президент озвучує дату виборів, і ми ще цього року можемо йти вже за новим законом при спокої в країні на вибори.